Сьогодні у ЧПУ мертва зона у дзеркалах погляду. Якщо вас підрізають, ви одразу починаєте сварити Гора Керманича. Та його небезпечний маневр не завжди говорить про відсутність водійської культури. Згадайте, можливо, і вам нервове сигналили, коли ви саме перелаштовувались у іншу смугу. Ви його не бачили. Він був у мертвій зоні. Перестаю бачити автомобіль, коли він заїжджає в мертву зону. Ровно через полторы секунды этот автомобиль поравняется со мной. Полторы секунды на скорости 60 км в час – это порядка 20-25 метров. Представьте себе, насколько вы увеличиваете опасность попасть в такую ситуацию. Правило дуже просте. Щоб зрозуміти, чи знає про ваше існування водій машини, що їде паралельно, треба подивитися у його бокове дзеркало. Ви маєте там побачити обличчя водія. Якщо ви його побачили, ви точно в зоні його уваги і навряд чи можлива аварійна ситуація. Тепер ви знаєте, як бути помітним для інших водіїв. Але не факт, що вони обізнані і шукають у дзеркалі ваше обличчя. Тому, якщо маєте хоч якісь сумніви при перелаштуванні, озирайтеся у задні бокові вікна. Не стесняйтесь, не лінійтесь оглянутися. Поворот голови займає полсекунди времени. Но это может сэкономить вам жизнь. Как говорил маэстро, в бою надо вертеть головой на 360 градусов для того, чтобы видеть полностью, кто будет рядом. Если не будешь вертеть, сожжут к чертовой матери. То же самое и здесь. Щоб уникнути потрапляння до мертвої зони, ще існують спеціальні дзеркала. Коштує таке задоволення недорого – від 40 до 100 гривень на будь-який смак – зовнішні, салонні або вмонтовані. Така дрібничка полегшить вам водійське життя.